У Сполучених Штатах готуються до Дня подяки. Президент Обама за веселою традицією помилував у Білому домі двох індиків. Попкорн та карамель, так звали птахів, вибороли право на життя завдяки голосуванню у соціальних мережах. Вага індиків, яким пощастило не стати головною стравою свята, понад 17 кілограмів. Їх виростили на фермі у Міннесоті. Різдво вони проведуть у музеї першого президента США, а потім знову повернуться додому. Офіційно оголошую, що попкорн виграв у напруженій боротьбі і довів, що навіть індик зі смішним ім'ям може знайти своє місце в політиці. Звільняємо тебе від журавліного соусу і начинки. Трохи зіпсувала святковий настрій мільйонам американців погода. Жителі США хочуть відсвяткувати День подяки з рідними та близькими, проте дістатися кудись не так легко. Східні регіони країни вже кілька днів потерпають від хуртовин та людяного дощу. Літаки затримуються на кілька годин, тисячі рейсів скасовано. Американці масово пересіли на машини, та через ожеледицю і погану видимість на дорогах зросла кількість аварій і заторів.